Уже цього тижня українці перейдуть із зимового часу на літній. Станеться це в ніч із суботи на неділю, тобто на 28 березня. Таким чином годинники треба буде перевести на годину вперед. Чернігівці розповіли, як ставляться до такого переходу. На мене дуже добре впливає, тому що рано просипаєшся, день становиться раніше, сонце стає, тому мене устраює. А вже возраст, знаєте, раніше просипаєшся. На роботу не хожу, пенсіонер, тому мені намного удобніше. Все нормально, все сприймають дуже добре. Так что проблем нема никаких. Вообще надо переводить. Надо. Да, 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 да. Ну, чтобы было светлее вечером. Ну, это так, я думаю. Хватит уже переводить. Это бы лучше было для здоровья, для всех нас. Давление поднимается. А вообще колеблется. Слева, справа, куда хочешь туда. Ну, плохо. И сколько это можно? С 80-го года. Людей дурить сколько можно? Да на все впливає. Не то, що поспати там чи то. Привикається чоловік до одного. Хоча вже пенсіонер, ну все одно. Воно чувствується. Привикаєш к одному времени, а потім раз, вже час різниця. Поки організм привикне, проходить, наверное, місяць, наверное, два місяці. Я вважаю, це глупость. Потому що многі європейські країни вже відказались. Коли на зимовий переводять, тоді більш комфортніше. А так вже організм сам перестроїться. Вже тільки весна, починаєш раніше вставати. Ну а так, якщо не будуть переводити, буде краще. Верховна Рада вже робила спробу скасувати переведення годинників. Якби відповідний закон набув чинності, то Україна залишилася б у зимовому часі. Однак у другому читанні він не отримав потрібної кількості голосів.